Замість стилізованих шин та мішків – руїни. Таку картину побачили рівняни зранку на місці стели Небесної Сотні. Нагадаємо, цей пам'ятник облаштували 2 роки тому. Митці відтворили з бетону барикади та повісили портрети 3 рівнян, що загинули під час Революції Гідності. Страшно, душа болить. Вандалізм. Невже ще є на цьому світі такі от варвари? Дійсно, серед нас цих людей таких багато є. Що треба їх навчати і треба багато їм підказувати. Ну, треба зловити їх, зловити і наказати. Комунальники приїхали розгребти завали та прибрати їх з центральної вулиці. Серед бетону та арматури вони знаходять уламки автівки. Завдяки емблемі і так званим кликам стає зрозуміло, тут невдало припаркувався «Жигуль». Термінів відновлення пам'ятника комунальники поки що не називають. Працівники наших комунальних підприємств наведуть тут лад, приберуть. Щодо ремонту, я вам сказати не можу, коли що буде, тому що відповідно кошти потрібні і так далі. От, ну, будемо працювати в цьому плані. На відео з авторегістратора видно, як саме стояло авто перед тим, як його евакуювала поліція. За попередніми висновками, водій був на підпитку. Патрульні відреагували, приїхали в місце події, побачили «Жигулі» з розбитим склом. Попередньо водій пошкодив себе, видно, наніс собі якісь травми, тому що на місці події є сліди крові. Дану особу зараз розшукуємо, будемо встановлювати її. Хто він такий самий, чому саме покинув місце події? Зі слів правоохоронців, зараз авто перебуває на штрафмайданчику. Експерти намагаються знайти зачіпки, які приведуть до його власника. Поліцейські запевняють, справа буде для них принциповою, адже городовий не просто скоїв ДТП, а сплюндрував пам'ять про героїв. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».